Very nice to meet you as well. I feel like I know you because I see you on video in the UN all the time. Дякую за зустріч. Ми вдячні дуже за підтримку. В цілому команда Україна-Американського партнерства працює непогано. Вважаю, що на рівні, я думаю, однієї з найкращих команд щодо посилення України, яка бореться за свою незалежність. Речі основні, на які б я хотів звернути вашу увагу. Зернова ініціатива. Сьогодні ми розуміємо, що в середньому один корабель, який блокує Російська Федерація, який може не доставити пшеницю або кукурудзу в ту чи іншу державу. Хотів би почути і вас, як ви бачите, ми вважаємо і тримаємось тієї лінії, що ініціатива повинна продовжуватись незалежно від бажання Російської Федерації. Росія всіма можливостями уповільнює цей процес, щоб шантажувати світ, але тим не менш, я думаю, що ми всі разом справимося з цією проблемою. Я б хотів би звернути увагу на те, що на полонених. Ми дійсно вже звільнили більше тисячі полонених з тієї великої кількості, які, на жаль, сьогодні перебувають як військові, так і політичні полонені на території Росії або на окупованих частинах української території в страшних умовах. І тому питання щодо доступу Червоного Хреста і досі не вирішено, знов-таки, на жаль. Дякую, пане президенте, за вашу мужню таку присутність і долання цією ситуацією, бо ви дійсно перетворилися на героя для усього світу. Нам легко підтримувати вас, тому що ми бачимо зобов'язання, ми бачимо вашу особисту роль, ваш приклад до лідерства, яке ви демонструєте для українського народу. І також хотіла б сказати вам, що підтримка, яку ви отримуєте із Сполучених Штатів, вона непорушна, вона сильна, і ми залишаємося з вами, поки ви не виграєте цю війну. А це означає, поки росіяни не виведуть свої війська з території України, адже це ваша територія. Ми створили такий потужний альянс підтримки для України, і той факт, що ми маємо 141 голос для засудження російської агресії. Це, ну, дійсно історичний такий прецедент. Я працювала дуже сильно для того, щоб ми забезпечили це.